Керівництво «Укрнафти» проїло 36 мільйонів гривень на рік. За словами юриста Михайла Шнайдера, голова ПАТ Сергій Корецький, порушуючи законодавство, призначив на високі посади двох менеджерів із мільйонними зарплатами. Судячи з опублікованих документів, Юрій Ткачук, який очолив фінансовий напрямок, отримує понад 28 тисяч доларів на місяць, що еквівалентно приблизно 1 мільйону гривень. Олена Артазей, яка обійняла посаду головного кадровика ПАТ, близько 22 тисяч доларів на місяць, або приблизно 800 тисяч гривень. Ці призначення разом із мільйонним окладом самого Корецького, як повідомляється, обходяться державному бюджету України у 36 мільйонів гривень на рік, тоді як «Укрнафта» продовжує занурюватися в кризу. До порівняння, посадовий оклад народних депутатів України, які своїм голосуванням приймають важливі закони для держави, коливається у районі 45 тисяч. До прикладу, середня зарплата депутата за січень 2023 року склала 48,8 тисяч гривень.